Вітаю, мене звати Ігнатова Аліса. Мені 16 років. Я отримала гран-прі у 3-му всеукраїнському конкурсі малюнків та фотографій «Що для мене Україна?». Та ось зараз хочу віддати мою роботу для продажу на благодійному аукціоні. Я дійсно хочу допомогти, хоч якось підтримати дітей з міста Авдіївка. Моя робота називається «Квітуча країна Україна». Сенси в моїй картині прості. Ідея в тому, що ця дівчина є Україна. Вона дивиться на нас. По її погляду ми розуміємо, що все буде добре. Внизу її волосся переплітають високі будинки хмарочоси, символізуючи розвиток майбутнього. Далі вони списуються доверху, а зверху у неї вінок з квітів та карта України, на якій зображені силуети людей, а в них маленькі плакати з надписом «Перемога». Бо коли буде перемога, вся Україна буде святкувати, як ніколи. Та, я думаю, навіть весь світ. Зібрані пожертви з моєї роботи у повному обсязі будуть передані у якості благодійної допомоги 11 дітям з міста Авдіївка Донецької області, які постраждали внаслідок російської агресії в Україні. В районі міста Авдіївка, на жаль, росіяни тотально знищують ворожою артилерією та авіацією все місто, зокрема домівки, людей та іншу мирну цивільну інфраструктуру. Ось 11 дітей, яким просять допомогти у першу чергу. Я Софія, мені 14 років. У мене загинув опікун, поліцейський міста Авдіївка. Він виховував мене після смерті матері. Я Олександр, мені 12 років. Я втратив матір та дідуся від влучання ворожого снаряду на наше подвір'я. Зараз знаходжусь під опікою родички. Я Марія, мені 15 років. Я донька волонтера. Він активно допомагає в житті забезпеченні міста, евакуював людей, доставляв гуманітарну допомогу. Я Олександра, мені 11. Моя мама загинула в місті від прямого влучання російського снаряду на подвір'я будинку. Я живу з бабусею. Я Мирослава, мені 5. Батько мій повше поліцейським у складі об'єднаної штурмової бригади «Людь». Він захищав Україну і втратив ногу. Зараз він перебуває на лікуванні. Я Марина, мені 17. У нас 6 сестер. Софія 15 років, Аліна 14, Лілія 13, Вероніка 9 років та Сніжана 5 років. Ми виховуємося бабусею. Ми є найбільшою за складом опікунською родиною в місті. Будь ласка, допоможіть. Допоможіть цим дітям. Я дуже хочу вірити, що ми переживемо цей важкий час. І будемо знову жити мирно на нашій землі. А діти України не будуть знати такого горя. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякую вам за увагу!